У рамках профілактики здорового способу життя для 300 учнів 9-11 класів шкіл області організували лекцію «Вся правда про наркотики». Тренінг провела лектор міжнародної громадської організації «Наркококон» Марина Грибанова. Лекція в інтерактивній формі носила інформаційний характер. Школярі мали можливість дізнатися багато фактів про речовини, які отруюють людський організм, і їх негативний вплив на психічний та фізичний стан людини. Я провожу це 20 років. Я прочитала лекції для 250 тисяч вживую. Ця лекція знизила наркоманію в Харківській області. Це, ну, як би... конкретный результат, который только и может давать профилактика. То есть можно много рассказывать про то, что наркотики – это плохо, а что у нас повышается. Да? Либо ты рассказываешь так, что оно понижается, либо ты рассказываешь, что ничего не происходит, оно повышается. Вот это понижает наркоманию просто. То есть это, грубо говоря, снижает спрос на наркотики.